Окупанти звинуватили жителя Акмежджита у нібито співпраці зі Службою безпеки України, а саме передачі сім-карт стільникового зв'язку. Під час облави ФСБ в оселі 51-річного чоловіка виявили тризуб на підставці, книжку про український націоналізм, щоденник з нібито описом завдань і, звісно, головний атрибут так званого українського шпигуна – шолом нацистського вермахту. ФСБівці стверджують, що бранець добровільно співпрацював з українськими спецслужбами і буцімто мав потайки перевести сім-карти кримських мобільних операторів з Акмежджита до Бахчисарая, щоб передати їх так званій агентурній мережі СБУ. Я приехал в город Бахчисарай по заданию сотрудника СБУ. Со мной было 2 карты из 4 сим, которые я заложил в данное место. Сфотографировал его и отметил координаты на навигационной карте. Нині бранця тримають під вартою. ФСБ заявляє про звинувачення у таємній співпраці з іноземною розвідкою. Імені цивільного заручника при цьому не розкривають. Відомо, що це вже щонайменше 7-й випадок з початку вересня, коли окупанти затримують жителів Криму за звинуваченнями у нібито шпигунстві чи так званій державній зраді на користь України. За підрахунками Кримської правозахисної групи, у сфальшованих справах за цими звинуваченнями у Криму проходять принаймні 50 українських громадян. Одного з наймолодших кримських заручників засудили потайки від родичів. Андрію Єнюкову, звинуваченому у нібито спробі підпалу російського складу з пальним, присудили 10 років колонії суворого режиму. Перші 3 з них бранець має провести у в'язниці. На оголошення незаконного вироку у Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону окупанти не запросили навіть матір Андрія, розповів друг родини бранця правозахисник Олег Софяник у коментарі телеканалу АТР. За його словами, після жорстоких тортур електричним струмом і тривалого утримання у карцерах СІЗО Акмежджита і Ростова Єнюков виглядав пригніченим і змирився з присудом окупантів. Мать вообще была в неведении, уже она узнала приговор уже после того, как он был совершен, и когда уже пришла весточка, что Андрея везут этапируют во Владимир, только тогда мать узнала об этом. Ее не приглашали, ей никто ничего не говорил. Единственный человек, который выступал, это так называемый секретный свидетель какой-то, то есть это их там человек, их стукач, который там информатор ФСБ. В общем-то, на его показаниях лживых, то есть было построено это обвинение. Судилище відбулося під головуванням російського судді Кирила Кривцова. Він схвалював усю маячню, яку ФСБ видавала за докази провини, та повністю ігнорував заяви про, наприклад, катування електричним струмом 21-річного заручника, щоб вибити необхідні зізнання. Адже сфальшована ФСБ справа розвалювалася просто на очах. Мати Андрія свідчила, що до операції із затримання її сина у серпні 2022 року залучили фейкових соцпрацівників. Вони нібито мали оглянути умови проживання 4 неповнолітніх братів і сестер Андрія. Завбачливо обнишпорили всю оселю, а невдовзі їхніми слідами вдерлися російські силовики, які прихопили з собою усі речові докази, зокрема каністру пального і навіть заборонену в Росії книжку «Основи ісламу», адже Андрій кількома роками раніше прийняв іслам та ім'я Абдулла. Усі так звані докази, сфальшовані ФСБ, мали підтвердити звинувачення у підготовці теракту. Буцімто Андрій Єнюков готувався підпалити склад пального Чорноморського флоту у передмісті Ак'яра та пункт видачі гуманітарної допомоги жителям Донбасу. Утім, за обома адресами закинуті приміщення. Справжня причина переслідувань – повне неприйняття окупації Криму та вірність Україні, каже правозахисник.
Единственная его вина была его проукраинская патриотическая позиция, его правозащитные посты в интернете и администрирование сайта «Севастополь – это Украина». Вот это была его вина перед оккупантами. И вот, чтобы расправиться с человеком, они навесили на него террористические статьи, его пытали очень жестко. И, ну, вот они добились своего, и вот он получил этот чудовищный сталинский срок. Здесь не осуществлено ни за что, просто за то, что он оставался верным своїй стране, своєму народу. Інформацію про стан бранця вдається отримати лише з листів інших в'язнів СІЗО номер 1 російського Ростова-на-Дону. Родині відомо, що 21-річний Андрій сильно схуд і втрачає здоров'я в особливо жорстоких умовах одиночної камери. Виходячи з цього, єдиним порятунком близькі Андрія вважають якнайшвидший обмін. Никакая апелляция, никакие адвокаты, сейчас никто не поможет, только обмен. Я обращался вот к уполномоченным по правам человека в Киев. Ну вот они взяли его документы, Андрея, его дело к рассмотрению. Ну как оно, на каком оно стадии находится, будет ли он включен в списки на обмен? Ну в настоящее время я не владею информацией, я не знаю. Надо бороться за это, надо, по крайней мере, стремиться, надо парня вырвать из этой машины репрессивной. Попередньо відомо, що одного з наймолодших цивільних заручників з Криму Андрія Єнюкова етапуватимуть до однієї з найжорстокіших російських в'язниць, відомої як Владімірський Централ. Там незаконно утримують й інших поневолених громадян України – художника Богдана Зізу з Кезлєва, коваля з САК, Олега Приходька, тяжкохворого кримця Амета Сулейманова та багатьох інших. Російського військового, ліквідованого у Сирії, поховали в окупованому Ак-Ярі. Про це розповів гауляйтер міста Міхаїл Розважаєв. З його слів, Микола Михайленко народився та виріс у Чернігові, а після закінчення школи навчався у Чорноморському вищому військово-морському училищі імені Нахімова в Ак-Ярі. Залишився у місті після російської окупації і навіть подався на службу у військово-морському флоті агресора. Обставини ліквідації Михайленка не повідомляють. Гауляйтер Розважаєв лише зазначив, що той загинув під час виконання спеціальних задач у Сирії. Однак яких саме – загадка. Нагадаю, що громадянська війна у Сирії розпочалася навесні 2011 року з протистояння, яке переросло у повстання проти режиму Башара Асада. На його захист пристали братні диктаторські режими Ірану та Росії. За роки інтервенції росіян неодноразово звинувачували у скоєнні воєнних злочинів. Символом російського нелюдства стало фактичне знищення стародавнього міста Алеппо за допомогою некерованих касетних і термобаричних бомб. Тими ж методами випаленої землі з численними жертвами серед цивільних Росія користується й у війні проти України. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Гурзуф Дефенс, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до реп та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами – PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.